мені за неї треба жити, чи що? Ні, ну, все правда. Знаєш, я потім не ще ринок сонця. Сонце в очі. Добре, йдемо далі. Голуб полетів, але бачите, як голуб літає. Голуб. Як летів, так і впав. А сніданки плюс безлімітна кава від 145 гривень. Це так типу п'яте, типу підземелля. А площий ринок, йдемо далі. А, Кобзар. Давно грає, його пам'ятаю. Я ще в школу ходив, він грав. Уявіть собі. Сімнадцята тридцять. Я насправді для чобутів ще занадто жарко, як на мене. А, сьогодні бачим. Захер Мазок сьогодні одинокий. Ніхто йому нікуди нічого не пхає. Може, справді станемо трошки музику послухаємо.
Музику ж слухають, а не дивляться на музику, правда? Мама стара єврейська. Серйозно, бо людина хоче.